Привіт всім! Хочу презентувати продукцію, а саме секатор, який я придбав в магазині Розетка. Виробник My Garden AC, храповий 20 см зрізу. Ну, в принципі, що можна сказати? По зручності він зручний. Має, я думаю, що зроблений він, мабуть, з алюмінія. Защолочка є така. Ось так він працює. В принципі, за свою ціну, що можна сказати, він мені обійшовся у 170 гривень. Так як купив я по промокоду. Давайте перевіримо, як він зрізає. Так, я знову ж кажу, що він храповий, ну і зручний. Давайте глянемо зараз. Ну, срез у нас ровний йде. Це у нас товщина тут десь 10, мабуть, 15. Це у нас тут. Ну такий маленький, він легко ріже. Так, що можу сказати? До речі, гарантія по ньому йде теж рік. Ось так, ближче, щоб ви подивилися, як воно що. Виробник Тайвань. Ось так, тут защолочка йде. Все, він закритий. Що можу сказати? Як для початку можу його вам рекомендувати. Я його взяв для проби, але він мені сподобав. Тим більше ціна 170 гривень, я думаю, що нормально. Дякую за просмотр. Якщо бажаєте, можете підняти мені рейтинг, нажати палець вверх. Ну і проглядати мої відео, які я буду знімати в подальшому. Дякую вам.